Дорогі браття і сестри, цей святковий день я вас вітаю всіх від щирого серця, щоб ми згадали Трійцю Бога Отця і Сина і Духа Святого, що ми є єдині в цій церкві святій, які очікуємо нашого Господа Ісуса Христа. Він про нас турбується і завжди пам'ятає, і хоче, щоб ми були такі самі щирі в любові і в поклонінні Господу. Ісус Христос говорив, бувши ще з учнями, що утішитель – це Дух Святий, що Його Отець пошле в ім'я Моє. Той навчить вас усього і пригадає вам усе, що я вам робив. Заставляю вам мир. Мир свій вам даю. Даю вам не так, як дає світ. Серце ваше нехай не тривожиться, ані лякається. Чули ви, що я вам говорив? Я відходжу і вернуся до вас. Якби ви любили мене, то ви б тішилися, що я йду до Отця, бо більший за мене Отець. Сьогодні особливий день, який народилася церква. Церква, яка потрібна для кожного з нас, цей ковчег спасіння, який ми кожен з нас знаходимо тут на землі. Дорогі друзі, сьогодні Господь знову надихає нам Духом Святим, щоб ми несли Слово Євангелія, спасаюче Слово, усім народам, усім людям, на всіх їхніх язиках, на всіх їхніх наречах, щоб вони розуміли один одного і поважали один одного, їхню культуру, їхні звичаї, їхній добробут. І все, щоб зростало в нашому Господі Ісусі Христі. Дорогі друзі, сьогодні Господь потребує, щоб ми були плодовиті, соковиті, щирі і перебували в виноградній галузці. Ісус Христос говорить, що я правдива виноградина, а Отець мій – виноградар. Усяку галузку в мене, що плоду не приносить, він відтинає. Але всяку, що плід родить, очищає її, щоб рясніше родила. Через слово, що я вам говорив, ви вже чисті. І перебувайте в мені, а я в вас. Як та вітка, що не може родити плоду сама з себе, коли не постанеться на виноградині. Так, як ви, як в мені перебувати не будете. Я виноградина, а ви галуздя. Хто в мені перебуває, а я в ньому, той рясно зароджує, бо через мене нічого чинити не можете. Бо коли хто перебувати не буде в мені, той буде відкинутий геть, як та галузка, і всохне. І громадять їх, і кладуть на огонь, і згорять. Коли ж у мені перебуватиме будете, а слова мої позастануться в вас, то просіть, чого хочете, і станеться вам. Отець мій прославиться в тому, що рясно зародите, і будете учні мої. Як Отець полюбив мене, так я полюбив вас. Перебувайте в любові моїй. Ось слова Ісуса Христа. Щоб ми перебували в любові. В любові до Нього. В любові один до одного. І рясніли своїми духовними плодами. Амінь.